Так жителі Теребовлянської громади зустрічали тіло Юрія Тихоліза навколішки зі свічками. Сьогодні на подвір'ї будинку, де жив загиблий, зібралися його родичі, побратими, однокласники та сусіди. Провести в останню дорогу бійця прийшла вихователька гімназії, в якій він навчався, Ганна Шостаківська. Юрій був активний, доброзичливий, завжди усміхнений, добрий товариш, порадник, друг, гарний учень для вчителів і вихователів. Він завжди був послушний. Він брав активну участь у всіх громадських таких справах. Він вчився невідмінно, був медаліст нашої школи. Це просто гордість нашої школи. Ясна річ, що він був патріотичний. Він завжди поважав, ми відвідували ветеранів ще попередньої війни. І він завжди відкликався, ми допомагали цим ветеранам, садили сади в честь ветеранів. Далі люди рушають до церкви Святого Миколая. Священники Української греко-католицької церкви відправляють панахиду за загиблим. Вшанувати бійця прийшов друг сім'ї Ігор Козак. Чоловік розповідає, у Юрія Тихоліза залишилися дружина і двоє синів. Людина порядна, хороша. Як сьогодні священники сказали, дійсно, він любив понад усе Україну. Тому віддав життя за нього. Я думаю, за таких героїв він не один. Ми будемо пам'ятати, він лишиться в наших серцях. Люди стають навколішки, коли чують піснеспів «Вічна я пам'ять». Поховали бійця на місцевому кладовищі. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.